Захисна сітка, встановлена на оборонній позиції, врятувала українську гаубицю АС-90 від удару російського баражуючого боєприпасу «Ланцет». Російські військові опублікували відео, на якому, здається, зафіксовано українську самохідну артилерійську установку АС-90 після виконання бойової місії, а також її потенційне ураження за допомогою ударного дрона «Ланцет». Однак ця інформація виявилася неправдивою. Безпілотник російської армії мав ударити у відкритий проміжок між дерев'яними опорами оборонного укриття, яке було додатково захищене антидроновими сітками. Ці сітки врятували гаубицю від удару та ймовірного знищення. Захисна позиція для української артилерійської установки була побудована досить якісно. Це повнорозмірний капонір, висота якого перевищує 3 метри, що дозволяє повністю заховати машину від близьких артилерійських обстрілів. Надійна фортифікаційна споруда була облаштована сосновими балками в один шар, додатково підсилені сітками та добре маскована від розвідувальних безпілотників. Отже, така конструкція дозволила приховати самохідну гаубицю після завершення виконання бойового завдання від контрбатарейного вогню, а також від скидів із безпілотників та баражуючих боєприпасів. Важливо відзначити, що українські підприємства вже тривалий час виробляють та постачають металеві конструкції для захисту від російських ударних дронів. Ці захисні споруди – це пересувні укриття завдовжки 10 метрів, шириною і висотою по 5 метрів, вагою близько тонни. Вони складаються зі сталевого каркасу, на якому натягнута закамуфльована металева сітка. Ці споруди є універсальними, їх можна використовувати для маскування та захисту більшості моделей техніки на бойових позиціях, самохідних артилерійських установок, танків, автомобілів для перевезення людей. Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Підтримуйте канал гривнею через платформу Дяка. Деталі в описі до відео. Слава Україні!